До студії «Нового дня» сьогодні завітав Олексій Фурман, фулбрайтівець, колишній студент Міссурійського університету, співзасновник New Cave Media. Вітаємо вас! Доброго ранку! Я думаю, нашим телеглядачам цікаво дізнатися, що ж це за секрети роботи з віртуальною реальністю і взагалі, що ж це таке віртуальна реальність? Віртуальна реальність – це спосіб… Багато насправді різних багато різних варіантів зйомки проєктів у віртуальній реальності. Один зі способів, який ми використовуємо, це 360 відео, яке дозволяє глядачеві завдяки масці віртуальної реальності повністю перенестися в ту атмосферу, в те місце, де власне відбувалася зйомка. Такий вид зйомки зараз набуває високої популярності, і цим видом зйомки, цим режимом ви запропонували користуватися у своєму стартапі New Cave Media. Хотілося б про нього дізнатися детальніше. New Cave Media – це українська команда, компанія, нас десятеро. Ми перші використовуємо 360 відео і інші методи ніби фіксації реальності для… власне, для створення проєктів у віртуальній реальності, для розповіді журналістських історій. Тобто до нас, звичайно ж, були наші колеги, які починали раніше за нас, але ми почали того року, влітку, почали ми з проєкту в Арктиці, ми місяць подорожували Арктикою, Шпіцбергеном, і, власне, досі вже завершуємо проєкт про арктичну частину Норвегії, це буде енциклопедія у віртуальній реальності, інтерактивна. До того ж, це дуже такий цікавий, такого проєкту немає, в Україні його немає 100%, немає його і в світі. Але потім ми, всі члени команди, це фотожурналісти, відеографи, журналісти, які працюють в українських журналах, часописах, газетах. І ми вирішили використовувати цей метод для розповіді журналістських історій. Ми робили історії для Радіо Свобода, Української правди. Власне, ми є першими в країні, хто використовує цей технічний засіб для розповіді важливих історій. Ваш проект навіть отримав грант. Грант отримав наш проект про Майдан, який ми от зараз розпочинаємо. Ми отримали фінансування від Google для того, аби створити складний проект у віртуальній реальності про розстріл на Майдані 20 лютого 2014 року. Цими днями будете проводити майстер-класи у миколаївських університетах. Чим будете ділитися зі студентами? У чому ж особливість роботи з віртуальною реальністю? Я розповім про свій досвід як фулбрайтівця. Найперше, які можливості відкриває ця програма, адже перші мої досвіди роботи з віртуальною реальністю, вперше, коли я побачив щось у віртуальній реальності, це було в США. Я був у New York Times у листопаді 2015 року, розіслав мільйон окулярів віртуальної реальності Google Cardboard своїм читачам. Я був одним з того мільйона, і я вперше подивився такий досвід. І ці окуляри віртуальної реальності були в нас доступні в бібліотеці того університету, де я навчався, ще в листопаді 2015 року. Тобто там це вже існує і є частиною кожного дня вже давно. Там я це побачив, і я думаю, я буду розповідати, але також надихати на якісь нові експерименти в роботі для журналістів, для будь-кого. Адже програма Fulbright відкриває кожній людині вона відкриває унікальну можливість. І ця можливість щоразу є унікальною. Для мене вона була такою, для когось вона буде іншою, тощо. Ось саме про цю програму хотілося б дізнатися детальніше, як ви підійшли до цієї програми, як взагалі у вас виникла така можливість? Програма Фулбрайта – це можливість студентам, які мають бакалаврську освіту, поїхати. Це, власне, програма обмінів. Американці їдуть в різні країни світу, в тому числі і в Україну, а українці їдуть навчатися в США. Ця програма, та програма, за якою я їздив, це програма для випускників бакалаврату, яка дозволяє їм отримати в США магістратуру. Причому не обов'язково за профілем твого навчання. Я за фахом я редактор,
а поїхав навчатися на фотожурналіста. Тобто це така можливість. Мій друг зараз він закінчив економічний факультет і все одно поїхав навчатися на журналіста. Тобто це можливість отримати професію, яку ти дуже давно вже хотів або хотіла. Також існують програми для молодих науковців, для науковців з досвідом. Тобто там є різні програми в рамках цієї програми Фулбрайта. Програма обміну, яка дозволяє навчатися в США, робити якісь досліди, наукові роботи писати в США. Дуже багато там є різних варіантів. І я, коли мене питають, як я вступив, як я потрапив, я відповідаю дуже просто, я подав документи. Ну, тобто, немає нічого складного, просто дуже великий конкурс, звичайно ж. Ну, треба, як до всього в житті, треба підготуватися і подати документи, і все буде добре. Повернувшись зі стажування, ви утворили свою команду. Хто входить до вашої команди? Розкажіть нам про неї. До нашої команди ми створили команду разом з моїм другом Сергієм Полежакою. Ми вже товаришуємо 10 років, ми найкращі друзі і, власне, підтримуємо одне одного щодня. От навіть ну, сьогодні ще не встигнемо зателефонувати, але вже слідкую за імейлами, які ми там надсилаємо по роботі. У нас з ним давно, ми разом навчалися в Києві, і у нас давно дуже була мрія поїхати навчатися за кордон. Але почалися події Євромайдану, потім почалася анексія Криму. Я це висвітлював як фотожурналіст, потім почався конфлікт на Сході. Я подав документи на Фулбрайт раніше і поїхав в серпні 14-го. Сергій хотів поїхати навчатися в Європу, і він поїхав трошечки пізніше, але він навчався в датській школі фотожурналістики. Дуже крута програма. Зовсім інша, вона не є академічна, вона є практична. Дуже цікава, я про неї теж можу сьогодні згадати під час лекції. І от коли ми зустрілися знову після наших студій, можна так сказати, влітку 2016 року, ми вирішили створити щось нове. Ну і ми прийшли до цього з декількох боків. По-перше, ми хотіли працювати з якимось новою візуальною мовою, тому що все змінюється. Фотографія, ми починали близько 10 років тому, як фотографи. Ринок фотографії вже не працює так, як він працював тоді. Хотілося працювати з якимось новим візуальним медіумом. І також хотілося працювати в команді. Журналісти-фрілансери, вони такі, як знаєте, вони як самотні вовки. Вони ходять, шукають історії, їх самі знімають. І зараз ну, зараз дуже високі вимоги до них. Треба знімати фото, треба знімати відео, треба писати текст. І це все одночасно. І, звичайно ж, страждає дуже сильно якість, це очевидно. І ми хотіли працювати в команді, робити разом якісь мультимедійні історії. І так ми зібралися. Команду заснувало 4 людини: це Сергій, Марія, вона фотограф, дизайнер, Кирило Жилінський, він дизайнер і працює над нашим ну, візуальною комунікацією наших всіх презентацій. І Марія і Кирило переважно працюють над монтажем, постобробкою матеріалу. А Сергій переважно, він є переважно режисером, а я є переважно продюсером. От такі от. Я думаю, нашим телеглядачам зараз цікаво також дізнатися про якісь технічні характеристики. Ви як першовідкривачі зйомок у віртуальній реальності 360 у нашій країні поділитесь, можливо, з новачками у цій сфері, з новачками-фотожурналістами, відеографами, чого варто досягнути і які технічні характеристики для цього необхідні? Зараз всі творять контент. Якщо раніше для того, аби твій контент потрапив і його побачили люди, тобі потрібні були так звані гейткіпери, це редактори газет, часописів, телеканалів, тобто ти кудись приходив фізично, казав, ось моя фотографія або ось мій текст, надрукуйте його, будь ласка. Зараз це вже все не потрібно. Блогери заробляють мільярди доларів. Блогери зараз виступають на розігріві у найкращих зірок рок-поп-сцени світової. Я думаю, справа не в техніці, справа у
Я думаю, кожному з нас треба замислитися над тим, що ми хочемо сказати світові. І чи є щось таке, що ми хочемо сказати світові? А якщо є, то що це? І комунікувати це. Ну, тобто, творити, найперше подумати, спланувати і творити контент, який буде цікавий вашій цільовій аудиторії. От так, власне, працюють найкращі блогери світу. Вони ледь не щодня годують аудиторію новим контентом. Все дуже просто. На сторінках у соцмережах Чорноморський національний університет запрошував на вашу лекцію, на ваш майстер-клас. Я думаю, варто запросити і наших телеглядачів, можливо, небайдужих, яким буде дуже цікаво з вами поспілкуватись. Я би дуже був радий бачити всіх охочих мешканців міста Миколаєва. Я дуже радію щоразу, коли є можливість зустрітися, поділитися знаннями, обговорити. Мені завжди цікаво, коли я чую запитання від слухачів, аби це перетворювалося на діалог, на якусь дискусію, а не на лекцію, де одна людина виступає, а інші просто слухають або не слухають. Тому я дуже запрошую, дуже хотів би побачити якомога більше очей, які горять, які хочуть щось робити, які хочуть щось змінювати, хочуть експериментувати. Я думаю, одне з моїх найулюбленіших слів – це експеримент. Я дуже заохочую всіх журналістів, та й не тільки журналістів, людей, які хочуть щось робити, я заохочую їх експериментувати, тому що дуже багато того, що ми бачимо сьогодні, це експеримент. Дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії. Дякую Я вам. думаю, миколаївцям буде дуже цікаво з вами поспілкуватися, і вони отримують дуже багато корисних порад.